Хто знає, що таке боввани? Це не боввани, а ці, як кажуть, російською чи українським діалектом, це істукани. Просто, да? Бог постійно, слухайте, Він завжди звертається до людей через різні обставини та ситуації. Ви згодні з цим? Ні? Дві людини кажуть, да, бо вони пережили. Да, добре, я помолю, щоб всі пережили так, з якими ситуаціями. Але ж, знаєте, Бог завжди розмовляє з людством. В юдаїзмі ми дали Богу Єгова, Юд, Гей, Вав, Гей, цікаву функцію. Богу Яхве, в юдаїзмі ми дали йому функцію. Все бачити, все знати про нас з вами. І це ім'я звучить так. Ель-Рої. Він все знає, всевидячий Бог, що бачить мене. Згідно з цим, він бачить кожного з нас. Він слідкує. Великий такий, я кажу, бінокль, да, має подивитися за всіма. Бог бачить те, що нам невідомо. Ну, поки невідомо. Він бачить все, що було, він знає, що було, він знає, що зараз проходить, і він ще бачить тоді, коли ще ми нічого не знаємо, але ми до того дійдемо. Там буде. Може краще, може ні. Він знає те, що приховано від нашого розуміння. І йому не байдужі наші з вами почуття і страждання. Він все бачить наперед, але ж йому не байдужі наші страдання і наші почуття. Це ми повинні знати назавжди. Він, як будь-який люблячий батько, Бог є батьком, не бажає нам шкоди чи якогось болю. Він нас дуже любить. Не один батько в світі не робить дитині зло, щоб дитя кричало чи валало, чи в паніці що зробило. Не один батько це не робить, бо він любить своє дитя. У цьому світі ми зустрічаємося з різними людьми. Але почуття від спілкування бувають різними, дуже різними. Десь дуже нормальні та довірливі, як кажете, да? Але мотиви людей бувають дуже різні. Нам кажеться, що ці люди дуже-дуже поважні, дуже інтелігентні, вони дуже добрі, як вони кажуть, але ж мотиви людей бувають дуже різні. А ще зустрічаються нам люди, які нам здаються сумнівними. Але коли ми їх ближче дізнаємося, вони змінюють нашу первісну думку. Ми змінюємо у них нашу думку. Деколи це зміниться назавжди, вони становляться нашими друзями, але ж в багатьох ситуаціях це не дуже, як кажуть, длиться довго. Ми з вами більшість тут присутніх на цьому місці народилися у світі, де ми ніколи не підозрювали, що нас звільнятимуть від нас самих. Ми з вами виросли в такому світі, де ми ніколи не думали, що нас будуть звільняти від нас самих. Хоча справді нас змінювали і дуже часто, завжди були ті, попитки, як ще можна сказати, спроби, да, ті спроби це зробити, а ми просто ігнорували ці ознаки. Так було. Ці ознаки нам завжди нагадували про біду, яка зараз в нас в нашому суспільстві. Чи потрібні нам гучномовці? Я тут шукав такий гучномовець. Хто знає, що таке гучномовець?
Це громкоговоритель такий. Да? Щоб така казати не дуже тихо, але ж гучно. Дуже гучно. Щоб привернути нашу увагу. Потрібно нам такий гучномовець, щоб привести нашу увагу? Чи ні? Які знаки нам ще потрібні, щоб ми серйозно приймали те, що може статися? Що Богу треба зробити, щоб нашу увагу примкнути до Його Слова? Що Він каже? Звичайно, можна сказати, знав би Соломину підстелив, але суть у чому? Чи ігноруємо ми Боже попередження, чи ні? Сьогодні буду про це казати. Попередження. Чи існують попередження від Бога для кожного з нас? Є шляхи, які здаються людині прямі, але кінець їх – шлях до смерті. Це Тегелім чи Повісті 14:12. Є шляхи, які здаються людям прямими. Нічого не перешкодить. Все добре. Але кінець їх – шлях до смерті. Кожна дорога людини пряма в очах її, але Господь зважує серця. Це, як кажуть, по-іншому, Бог дивиться, які у вас наміри, що у вас в серці, які наміри ви ставите перед собою в цих стосунках, в той дорогі, яку ви взяли. Перед тим, як зробити ту чи іншу справу, можливо, вона пов'язана з вашим благополуччям. Або з вашим, здається, на ваш погляд, щастям. Знаєте, Господь завжди пошле своє попередження. Перед тим, як зробити цю чи іншу справу, ви повинні знати, що буде від Бога запит, попередження. У чому виражається це попередження? В якої формі попередження зараз існує? Бо, знаєте, ми дуже прагнемо, щоб Бог казав нам, щоб Бог відповідав нам, щоб ми чули Бога, як Авраам чув Бога, що є якісь погоди з Богом, знаєте? І сказав Бог Аврааму, вийди з Ура Халдейського. Він пішов. Хочете так почути, щоб було знати, куди йти. Іноді що він посилає, а я не знаю, чи дійдемо. Але ж в чому виражається це попередження? Це може бути якась тривога. Ви не знаєте, що ще трапилось, ви не знаєте, що буде, але ж якась тривога є. Ви щось робите, і ви чуєте в своєму серці чи вашому стані якась тривога. Якийсь неспокій, непевненість, якась невпевненість, що що ти робиш, це правильно. Якийсь сумнів. Ці попередження я б не ігнорував і не клав в темну скриню забуття. Не ігноруйте ці попередження. Це я вам говорю з особливого досвіду, коли багато чого пережив, коли гарні обіцянки ставали пшиком. Хто знає, що таке пшик? Це одеське повітря, яке продають. Ти приїжджаєш, покупаєш тут, збираєш до Америки, відкриваєш, то пшик. Повітря. Але перед тим, як це відбувалося, я завжди отримав попередження. Я отримав попередження не тому, що були погані люди, хоч і це Господь знав, помагав мені відгородитися від них. А тому, що була велика небезпека для мене, для моєї сім'ї та мого служіння. Бог попереджував не тому, що були такі погані люди, але ж це була небезпека для мене, для моєї сім'ї
і служіння. Повірте мені, такі попередження було дуже багато. В моєму житті було дуже багато таких попереджень. Через тяжкий одеський досвід я навчився прислухуватися до таких попереджень. Я розумів, що його попередження були не для того, щоб мене лімітувати в моєму покликанні чи в успіху, або в моєму зростанні. Це не було суворим попередженням, бо я ще не нюхав пороху, чи, як кажуть, у нас не готовий був до викликів життя. Це були прості батьківські методи захисту. Бог наш батько. І Він буде мати захист. Він хоче кожного з нас, чуйте, будь ласка, кожного, без винятків, кожного з нас захистити, попереджувати. Методи захисту, які я багато разів просто пропускав повз. Сподіваюся, що це тільки якісь такі зайва тривога, чи щось це не найстрашніше, що може бути. Знаєте, таке чуття таке, хай, нічого страшного нема, нічого страшного не буде. Я ж дитя Боже, да? А ще, знаєте, як віруюча людина, я проголошував те, що ви проголошуєте завжди. Знаєте, яке місце Писання? Ісая 54:17. Да, навіть не новий заповіт. Жодна зброя, зроблена проти тебе, що там далі? Не буде успішною. І у всякий язик, що буде змагатися з тобою у суді. Повірте мені, багато було судів в мене. Дуже багато людей. І вони були, ці суди, за те, що я дуже вірив людям. Я ввіряв свої, як кажуть, кроки в людські руки. Ви повинні бути чутливими до того, що відбувається з вашими почуттями. Як віруючі люди, ми повинні бути дуже-дуже чутливими. Адже ці почуття, вони дані нам Богом. Не лише, щоб любити, шкодувати, засмучуватися чи гніватися. Ці почуття безпосередньо пов'язані з нашим Творцем. Він розмовляє з нами не тільки цим громкоговорителем. Знаєте таким? Він розмовляє з нами з почуттями, які він вложив, створив в нас самих. Не ігноруйте занепокоєння, яке ви переживаєте. Не йдіть проти переживання і невпевненості. Можливо, це Бог говорить до вас. Ми всі можемо чути Його. Усі, бо ми так створені Богом. Є дари, які Бог дає більш, ніж пережиття. Ще якось слово для людей і для майбутнього. Але ж зараз, я кажу, наші стосунки з нашим Богом, який нас створив. Тегелім 32:8 каже: «Наоповлю тебе і наставлю тебе на дорогу, якою тобі йти. Направлю на тебе моє око». Бо каже, я наставлю тебе на добру дорогу. Я буду тебе супроводжувати в твоєму шляху. Ескелеха веарха бе дерех зотелех іца алеха ейні. Він каже, я буду тебе супроводжувати. І моє око буде на тобі. Знаєте, цей вірш 8 дуже-дуже цікавий, бо тут Творець обіцяє спрямувати і наставляти тебе на добру дорогу, на гарну дорогу. Але в 9 вірші він просить нас не бути впертими тварами.
тваринами, каже, краще. Але ж якщо тварина, що твар, то вже якась різниця вже там, коли ми дуже-дуже вперті. Дивіться, що він каже. Не будь як кінь, як лоша безглуздий, яких щелепи треба приборкувати удою і удилами, щоб вони підкорялися тобі. В одному вірші він каже, що я тебе буду супроводжувати, я поставлю тебе на добру дорогу, моє око буде над тобою, але ж не будь таким, як той віслюк, вперся і не хоче йти. Я ніколи не перевіряв теорію байдужності до будильника. Хтось знає цю теорію байдужості до будильника? Ні? Але кажуть, що якщо ти вимикаєш будильник, коли ти спав, пробудився, вимкнув, а потім заснув, тобто засипаєш, і знову вимикаєш, коли він дзвонить, то через деякий час ти перестаєш прокидатися, коли будильник дзвонить. Це правда чи ні? Хто знає? Ага. Якщо так, то ось який висновок можна зробити. Будильник не зламався. Це висновок. Якщо ти не чуєш, що будильник тебе будить, це будильник не зламався. Він продовжує це працювати. Але ти привчив себе ігнорувати його звук. Він тобі перестав бути тривожним. Він не пробуджує тебе. Цей приклад можна зробити для кожного з нас. Я для себе його приміряю теж. Це наш стан. Щоразу, коли ви приступаєте через почуття тривоги та ігноруєте її, коли ви задавлюєте сумнів думками про чудову угоду, чуєте, ні? У вас є думки, що не все так в порядку, але ви кажете, це дуже добра угода. Це 100% успіх. Або це партнери, надійні партнери, нічого не може статися. І ви забиваєте чи заглушаєте ці думки, ці тривогу, ці почуття. Ви привчаєте своє почуття не реагувати на попередження. А наслідки будуть дуже-дуже дорогими для нас. І це не тому, що Бог перестав говорити, а тому, що ми приглушували попередження. Ми це робили так довго, що перестали на них реагувати. Нехай так буде. Можливо, друзі, сьогодні Бог попереджує вас залишити цей чи той спосіб спілкування з людьми з сумнівної репутації. Можливо, ви чуєте в собі той маленький голос, який каже, перестань з цими людьми. Це щось таке не дуже надійні люди. Перестань з ними спілкуватися. Може, Бог показує, що потрібно змінити, як ти розмовляєш з людьми, з жінкою чи з своїми дітьми. Може, ви відчуваєте, що вам потрібно припинити стосунки з випадковою людиною, зупинити флірт. Адже це і неправильно, і це аморально. Можливо, почуття тривоги про кредит, який вам пропонують. Або покупку зробити в кредит, яка тут нереальна, дуже немовірна вигода. Не ігноруйте, друзі, Боже попередження. Не треба. Я вірю, що Бог через ці почуття розмовляє з нами. В нашому суспільстві, віруючих людей, ми кажемо, це Дух Святий, який нас стримує. Він розмовляє з нами.
Ну, якщо ви не хрещені Духом Святим, я хочу сказати, що Бог теж вас буде зупиняти, попереджувати. Послання до Євреїв 11:7. Вірою, Ной, отримавши откровіння про те, що це не було, про що ще не було, благоговіючи, приготував ковчег для спасіння дому свого, нею засудив він увесь світ і став спадкоємцем праведності по вірі. Цікаве поєднання цього слова «откровення», таке слово «откровення». Дуже духовне значення. І це дуже гарне слово. Таке гарне, що багато людей цим користуються. А як для мене, то це дуже містична та м'яка заява про супердуховність. Знаєте, такі люди, я отримав відкровення таке. Якесь містичне таке, не знаю, що це таке. А знаєте, якщо подивитися справді на це слово, це не тільки давати откровення, чи якісь, щоб відкрились тобі в твій мізок, да? Але ж це слово ще означає попередження. Давайте зачитаємо переклад Девіда Стерна, це месіанський переклад. І там такі слова є. Завдяки вірі Ноаха, коли Бог попередив його про події, яких ще не було, у святому страху збудував ковчег для порятунку своєї сім'ї. Через свою віру він виніс вирок миру і став спадкоємцем праведності, що приходить через віру. Підібрати якісь слова, я не знаю як. Бо він каже, що Бог попередив. Не дав просто містичне слово «откровення». Пробачте, таке. А він попередив. Чи можна сказати ще так? Що Бог, знаючи все наперед, попереджає Ноа про те, що він навіть не ув'яв і не міг уявити, що відбудеться з тим світом, де він народився, виріс, і все, що він знає, драматично зміниться. Ще яким словом? Нова ще не знає нічого, що трапиться. Дощ, вітер, хвилі, буря, блискавка, шквал потопу – все це було невідомо для Ною. Але Бог не дозволив Ною це пережити, не попередивши його про те. Він наперед знає того, чого ми ще не знаємо. Ми ще не відчули, ще не пережили нічого, а Бог знає. Так само мене і вас все невідоме і, можливо, небезпечне, яке перед нами, і навіть те, що люди можуть тобі поставити пасху, Бог не дозволить пройти без попередження. Тому в нас є ці індикатори нашої душі. У нас самих Бог збудував ці індикатори нашого пережиття, такого, що з нами може бути. Він бачить те, що тобі ще невідомо. Ви розумієте, що я кажу? Хто з вас чув цей слабий голос, який бентежив ваш дух в різних випадках? Хто відчував це таке? Багато нас відчувають. Але десь ми себе переконуємо в тому, що може так не страпитися. Що як кажуть в Одесі, що я лох, чи що? Ной, який ніколи не бачив доща, міг просто надати попередженню неналежної уваги. Міг він сказати, ой, Боже, що таке дощ? Що таке потоп? Блискавка. Що це таке? І цьому попередженню він міг не дати належної уваги. Він міг спитати,
Хто з вас знає, що таке потоп? Ніхто не знає. Міг заслатися на шизу якусь, знаєте? Сказати, слухай, перегрівся на сонці, щось мені в голову вдарило, побачив якусь, як кажуть, майбутнє якесь таке, дуже страшне. Сказати, ні, щось перегрівся і на сонці. Робив і переміг себе сам. Але він не проігнорував і став будувати ковчег з величезною повагою до Творця. Просто подумайте за цю віру Ноя. Подумайте, що він робить. Коли він ще нічого і ніяк не бачив, що таке дощ, потоп, шквали, вітру чи щось таке. Він довіряє Богові, не ігнорує і починає реагувати на попередження. Думаю, що попередження було дуже страшним. Настільки страшним, що продовжував будувати ковчег 120 років. Будувати те, що врятує його від того, що він ніколи не бачив і не переживав. Слухайте уважно. Він будує ковчег 120 років. Люди проходять разом. О, старий дурню. Що ти робиш? Ковчег. Для чого? Рятую. Піде дощ, вода, вітер, блискавка. О, дурню, вже з'їхав з розуму. 120 років. Бог щось сказав, таке страшне показав йому, попередив, що він будує, щоб спасти від того, що він не бачив і не переживав. От якби нас так Бог деколи попереджував, щоб нам було так страшно, щоб ми не брали кредити у Монобанку чи якогось там банку, не залазили в якісь такі сумнівні справи, щоб він так нас налякав, щоб нам було вже дурно від цього. Скажу прямо, якщо ви не реагуєте на попередження Боже, і якщо ви будете реагувати на попередження Боже, станете змінити те, що Бог вказує вам в попередженні, то я вам скажу одну річ. Ви спасете себе від хлопоту такого, і ваших дітей. Я впевнений, що Бог попереджав багатьох людей перед кризою 2008 року. Я впевнений. Бо тоді кредити давали всім і під просту довідку про доходи. А цю довідку можна було надрукувати на Малій Арнаутській у кожному підвалі. Так, воно так і було. 2008 рік. Роздавали кредити на все, що ти хочеш. Тобі треба гроші, гнати гроші. Треба на машину, на квартиру, на бізнес. Давали все. Але ж була чуйка, правда? Щось там усередині в тобі там щось було. Там був такий маленький голос, такий, як тобі казав, не варто це робити. Не варто брехати про твої доходи. Не варто дракувати те, чого нема. Не став свій підпис там, де не треба. Бо за все треба буде відповідати. Прийде той час, що треба буде віддавати. Скажіть, будь ласка, як багато людей це чуло? А ще був такий голос, знаєте, ти не думаєш, що ти один такий хитрий. Тут півкраїни таких. Якщо не вкрасти, то надкусити. Знаєте такого? Знаєте, моя молитва за себе, за кожного з вас, в тому, що коли ми будемо чути Боже попередження, ми будемо діяти
у святому страху, як Нова. Нох, він мав страх Божий, святий страх, і почав робити на зауваження, на попередження. Щоб змінити ці ситуації, в яких ми знаходимося, або не впасти в ті ситуації, нам треба святе життя. І ця святість буде нас застерігати від подій, які ми ніколи не передвіщали, чи, як кажуть, не бачили, не передбачили. Щоб у нас з вами був страх не вступати в одне ярмо з невірними, не заручатися за те, що нам невідомо. Знаєте, люди, що роблять частіше? Вони не зневажують ці думки. І кажуть, та ладно, гаразд, потім розберемося. От прийде потім час, там уже будемо бачити, що далі робити. Ми всі хочемо чути Бога, а що не менш ми робимо те, чого ми ігноруємо. Ми ігноруємо почуття. А коли ситуації трапляються, чомусь ми кажемо, чому Бог нас не переубедив, чи не сказав, що це буде. Можливо, я вже казав, що треба робити, але ж нам потрібно дивитися на віру Ноя не як продовження Божого плану життя на землі, а як приклад слуханності. Чути і робити. Бог попередив Ноа про майбутнє. Хто повірив попередження і робив то, чому Бог йому наказав робити. Чи можемо нам стати таким же Ноєм? Не нояти, як, знаєте, що ти ноєш, а роби. Стати таким Ноєм, який виконував попередження під час попередження. Чому я так кажу? Ігноруючи попередження, не робить небезпеку небезпечною. Розумієте, так? Бездіяльність не знищує безпеку. Небезпечність, вона нікуди не дінеться, нікуди не піде, якщо ти будеш ігнорувати її. Вона завжди прийде. Це як інфаркт. Знаєте так? Коли тобі кажуть, в тебе тиск великий, бляшки у крові, тобі треба перестати там щось там їсти, перестати там щось там пити, тобі треба сісти на дієту, і ти кажеш, чому? Я себе добре чую. І лікар тобі каже, бо в один день прийде інфаркт, і ти нікуди не дінешся. Оце такі справи. Ігноруючи попередження, говорить про те, що ти не готовий до наслідків, яких ти ще не бачив. Коли людина ігнорує попередження, це говорить те, що він не готовий до тих наслідків, які будуть. Тому ми питаємося так відсохнути всі думки. Іноді такі попередження не обов'язково про якісь катастрофічні ситуації світового значення. Іноді буває такі відчуття. Не варто реагувати на його, чи її запрошення попити каву, чи пообідати на природі. Такі просто думки. Не варто реагувати на її запрошення на каву. Не треба. Чи його запрошення на каву. Та не варто писати будь-яку несумитницю йому чи їй. Або не варто їх
підпускати близько до себе. Ваш разум, ваше, як кажуть, буття може заперечувати цим почуттям простою логікою. Просто логікою. Та нічого страшного не стане, що я поп'ю каву з цією людиною. Що може статися? Я що, поперхнуся, вдавлюся, помру. Наш разум буде казати, слухай, це пару жартів. Вони розроджають напружений день. Чи така думка буде йти логікою? Та в мене давно не було душевних таких подруг, з ким можна було, знаєте, так, просто вальяжно поговорити. Мені люди ці дуже подобаються. Чому ні? Ну, гарні люди же. Що вам треба від цих людей? З ними легко та весело. А ось почуття тобі кажуть, не треба. Тікай. Тікай далеко від цих людей. І в мене питання, проігноруєш чи прислухаєшся? Ти і я повинен пам'ятати, що Бог не обмежує тебе, але бажає захистити тебе від непотрібних втрат духовної війни. Ви помічали, що люди спочатку моляться за якісь там справи свої, якісь там бізнес-пропозиції, а потім починають молитися, щоб це не сталося. Прохання. Да? Цікаві люди, а? Таке. А ще хтось з вас переживав такі попередження? Я думаю, що так. Ви прийшли додому, витягаєте ваші ключі від авто або квартири і просто кладете там, де ви присіли. І тут почуття. Таке странне почуття. Повісь ключі над дверима чи біля дверей. Чи таке почуття? Положи ключі на комод, бо забудеш, де залишив. У кого таке було? В мене. Я один такий, що є такий духовний, всі остальні такі, що ви все пам'ятаєте. Так. В мене такі, я навчив себе дуже гарно. Кожен раз я приходжу додому, знаєте, що я роблю? Я з кишені все витаскую і кладу на комод перед виходом. Все. Що в мене в карманах є. Чому? Досвід, кажуть, досвід. І знаєте, ти кажеш собі, та ладно, я що, з глузду з'їхав. Така, знаєте, гаразд, я ж не склерозник, молодий ще. Знаєте, от положив там є, буду пам'ятати. Рано вранці стала я, це моя жінка, моя сім'я, я до дверей, а ключі, де вони? І ти думаєш, Боже мій, то ж була чуйка. Він же мені попередив, переложив. От, і ти думаєш, де вони? Півгодини проходить, ти шукаєш, твоя жінка, поки ти шукаєш, жінка тобі каже, чи тебе, де повинні лежати ключі, потім діти ще переживають, в школу запізнюються, ти зрозумієш, що прийдеш на роботу, і тобі капець. Просто. Правда? Буває таке? Кого таке було? Отак. І ти думаєш собі, він же попередив, він же попереджав. Не клади ключі, де попало. І наш президент теж попереджає, не куріть там, де попало. Куріть там, де не попало ще. Смоліть там. Він же хотів, щоб ви все встигли. Бог же хотів, щоб ви були щасливі.
Рано встали, каву попили, діти бутерброди, сіли до машини, приїхали до школи, оставив жінку на роботі, приїхав до роботи, ти щаслив. Ні, тобі треба було проігнорувати це попередження, положи ключі там, де треба. Ти приїхав на роботу, і ти думаєш, попереджав же так, а ні? Я, знаєте, навчився слухати попередження. І іноді навіть повертаюся, коли мені щось не хочеться дуже робити. Вчора я пішов за халою перед шабатом, вийшов з машини, в мене є ключі, в мене є мій паспорт, документи на машину. Я йду і так в карман ставлю, і тут таке почуття. Не треба. Я зрозумів і до кишені, в другий карман. Я навчився чути мої почуття. Багато хто з нас схожий на, знаєте, на міцний Титаник, капітан якого ігнорував попередження решти кораблів. Про безпеку. Небезпека була дуже велика. А капітан гордо продовжував рухатися та впевнено сподіваючись на міцний, непереконаний Титаник. Титаник дуже був великим, громоздким. Це було якесь таке, знаєте, в тому віці це було вважатися якась супернадійна цивільна посудина у морі. Я хочу сказати, що не треба, як Титаник, і капітан гордо дивитися, що ти не будеш потоплений. Сподіватися на всі ці добрі речі, які в тебе в житті є. Сьогодні ще не пізно схилитися своєю гординею, прислухатись до цих маленьких попереджень, щоб уникнути катастрофи. Можливо, змінити трохи свою навігацію, підійти до обраного, знаєте, відійти від обраного вами шляху, припустити, що ви не ідеальний, що ви не маєте рації у всього, що буде проходити. Тому, хто думає, що він стоїть, держись, щоб не впасти. 1 Коринтян 10:12. Люди кажуть мені, Ребе, знаю, що мій язик – мій враг. Знаю, що говорю, аж у людей вуха завертаються. Та я кажу їм, припини тоді. Ребе, це моя слабкість, трохи захопився іграми, там, знаєте, що переріж той шматок мотузка. Припини, хоч на деякий час. Ребе, та ми знаємо, що потрібно робити. Відчуваємо нутром, що знаємо, але ж, якщо знаєш, роби. Може, нам треба попросити Бога про святий страх? Може нам молитися, щоб в нас було страху так стільки багато, щоб ми чули, що Він каже. Ви зараз біля керма Титаника, і, можливо, вам потрібно змінювати ваші звички. Ваша гордість не дозволяє зайти, знаєте, і попросити пробачення в людей. Ваша впевненість в завтрашньому дні контролює всю вашу сім'ю, навіть ваше духовне пізнання Бога робить вас недоступним у спілкуванні. Моя вам порада – прислухайтесь до попереджень. Попереджень, які вказують на місця, де потрібно змінити вашу поведінку. Прислухайтесь до совісті, яка не забруднена гордістю. Повісті кажуть 16:18, загибелі попередує гордість, а падіння гордовості. Я не буду багато ще казати, але ж ось які є приклади
Божого попередження. У той час, коли мав народитися Машиах, волхви приїхали зі сходу запитати, а де повинен народитися цар Іудеїв? Ірод був параноїком. Я вам кажу це прямо і так відверто, що Ірод був параноїком. Він дізнався, де повинен родитися Месія. Він посилає волхвів до Вифлеєму. І потім каже їм таку річ, що коли ви підете, вертайтеся і доповісти мене, знайшли ви його чи ні. Мені теж так дуже хочеться прийти до нього і поклонитися. Але ж, знаєте, у Ірода був другий план. Ірод, я кажу, Ірод великий, да? Він забив своїх 2 синів, тому що він підозрював їх в зраді. Ви думаєте, що він помилував би Машиаха, до кого прийшли зі Сходу, щоб спитати, де він, цар Іудеїв? Тому волхви отримали попередження і пішли другою дорогою. Дуже добрі люди. Ірод дуже, знаєте, вийшов з себе і дав наказ побити всіх дітей, хлопців, з 2 років та менше. Тут дуже гарна така річ. Ангел Господень приходить уночі в сновидінні до Йосифа і каже, що Ірод хоче вбити дитя. І знаєте, у Йосифа не прийшла думка, ой, які дурні якісь такі сни приходять. Він же дитя Бога, він же обіцяний Машиах. Просто повинно збутися. Якщо він потрібен Богу, Бог його защитить. І так далі, тому подібне. Ні. Що робить Йосиф? Він реагує на попередження. Він став, взяв немовля і мати його, і вночі пішов до Єгипту, не чекаючи ранку. Якщо прийшло, роби зараз. Я говорю цю тему не для того, щоб якось лякати нас. Ми дуже хочемо, щоб Бог відповідав на наші молитви в ці складні часи. І питання до кожного з нас. Нам потрібен мегафон, такий, щоб почути, чи страх нам треба Господень, щоб реагувати на попередження, які Він дає в нашому житті. Чи нам треба такий великий мегафон, щоб ми перелякалися? Я не буду казати про ті приклади попереджень, які закінчились трагічно. Але ж я вам скажу персонажі, з якими це траплялося. Каїн, Фараон, цар Саул, Соломон, Седекія, Іона та Юда. Ще є багато, але ж не буду казати за цих людей. У кожному з цих епізодів не просто було попередження, але кожен мав шанс не допустити трагедії. Кожен з них мав зробити вивід. Чи що я з цим буду робити? У книзі Йова 33:14 сказано, Бог каже один раз, і якщо того не пом'ять, тобто не реагують, вдруге, Бог буде казати нам, коли ми спимо, чи відповідати, реагувати на те, що ми робимо. Щоб відвести людину від якого підприємства, чи видавати від нього гордість. Знаєте, цей уривок з повідомленням Еліяу, це один з 3 людей, які прийшли до Іова. Дуже-дуже цікава людина, бо ми не знаємо, звідки прийшов, куди пішов. Але що ми знаємо з його ім'я, це дуже-дуже цікава річ. І люди також згадує, яким способом люди, чи Бог попереджує людей. Через сновидіння, нічне бачення, або навіть через хвороби та страждання. І ім'я Елій
має дуже глибоке символичне значення. Воно означає «Він – мій Бог». Чи друге, «Мій Бог – це Він». Що каже Петро? Ти Бог мій? І хто? Ти цар. Куди ми підемо? Це навіть Фома каже, коли доторкнувся. Він сповідує цим ім'ям. Чому це важливо в контексті нашого питання? Саме ім'я Іліяу – це утвердження вірності Бога. Коли друзі Йова сперечалися про справедливість, його вимагав відповіді, Ілій своїм ім'ям промовив: Бог залишається Богом, навіть якщо ми його не розуміємо. Я буду, ким я буду, коли треба, щоб я був тим, ким я повинен бути. Це його ім'я. Щоб закінчити це, я буду казати дуже просто. Є багато дуже ще примітників, але ж Єшуа вчить нас, як помічати ці попередження. Перше, хто має вуха чути, нехай чує. Ви маєте вуха? У кого є вуха? У мене. У мене теж є аж 2. Щоб в одно прийшло, з друге вийшло, так? Ні. І що каже, хто має вуха чути, чуйте. Його постійний заклик, він каже, що духовна глухота є результатом, задбалого серця. Серце, яке не реагує, цей будильник, який постійно ти заглушив. Друге, спостерігати за часом. Дивитися, що проходить біля нас. Що трапилось, коли ми ще спали. Ішуа дорікав людям за те, що вони вміють передбачити погоду, але ігнорують очевидні духовні сигнали в своєму житті. Ми будемо ігнорувати те, що в нас є духовні сигнали? Чи ми будемо дивитися і передбачати те, що вокруг нас проходить? І ще одна, Ішуа каже, щоб ви не спали, як інші люди. Не спіть, моліться. Це головний інструмент, щоб не впасти в спокусу. Спокусу чого? А ладно, потім розберемося. Зараз мені це вигодно. Зараз це дуже гарна пропозиція. Зараз це дуже гарне ім'я, гарне це спілкування. Знаєте так? І Бог каже, чекай, ні. У навчанні Ішуа Бог попереджає майбутнє не для того, щоб налякати, а щоб дати людині час на тшуву, як кажуть, і змінити своє життя. Навіть коли ми попадаємо в такі халепи, як я казав, у нас є час прийти, зробити тшуву, і він, будучи добрим батьком, вийде нам на зустріч, щоб нас врятувати. Усі, якщо ми бачимо, всі попередження стосуються, щоб спасти людину. Як коли Бог попереджив нас, давайте будемо з нашими вухами відкритими. Якщо зараз у нас є час, я б хотів, щоб ми помолилися. Помолилися, щоб наші серця, якщо вони стали дуже жорсткими, чи вони не сприймають Божі, знаєте, вручання, чи то, що Він нас наказує нам, щоб наші серця були відкриті слухати Його. Щоб то, що Він зробив в нас, ці почуття, які Він в нас склав, як Творець, щоб вони обновилися, щоб наші духовні вуха відкрилися. І якщо ми переживаємо тривогу, чи якусь нескладність якусь, щось таке, що нас смуток приносить,
щоб ми не робили крок до краху, щоб ми навпаки зупинилися, почали піднімати до нього наш, як кажуть, зов, це наш поклик, щоб ми зверталися до нього і до батька і казали, що робити. Я не відчуваю, що це дуже добра справа. Я не відчуваю, що ця людина щира до мене. Я не відчуваю, що те діло, яке я клав гроші, чи мене змусили туди зійти, бо відсотки були дуже шалені, вони мені дадуть якусь добру, знаєте, як кажуть, прибуток. Так? Я щось не дуже в цьому впевнений. Що це таке? Попередження. Не ігноруйте попередження. Молоді люди, будь ласка, не ігноруйте попередження, які Бог дає в вашому житті. Ви когось зустріли, дуже гарна людина, дуже такий відкритий чи відкрита, дуже щирі в своєму спілкуванні. Вони гарні, модні чи старомодні. Я не знаю, чи вони стар чи суперстар, знаєте такі. Вони добрі тіктокери, чи вони язикаті, що нам з ними весело. Я дуже попереджую вас. У вас є то, чого в них нема. У вас є Бог, який вас любить. Відкривайте своє вухо, щоб чути попередження, яких ви ще не знаєте, що може бути. Те, куди вас тягнуть. Не всі люди щирі. Не всі люди гарні. І Бог це знає. Ірод був злим, хотів вбити дитя. Бог міг просто накрити своїми і захистити, так? Ангелов поставити, чи як той Віслюк, пам'ятаєте, почав би розмовляти російською. Бог міг це розробити. Але ж він прийшов до Йосифа і сказав йому правду. Дитя хотять вбити. Йосиф почув попередження. Не до ранку чекав. Ой, я ще спати хочу. А ранку треба кави впити. Ні. Він взяв і дитя, і маму, і поїхали. Можливо, нам треба буде так робити. Як тільки ви почули, що не треба. Не ця людина, не ця справа, не ці гроші, не те діло. Кажу вам, нічого страшного не буде, коли ви не вступите в це ге, а коли дважди, це вже дуже ге. Тікайте. І благодаріть Бога, що ви цілі. Це моя буде сповідь вам, пасторська, бо через багато речей пройшов, і я хотів це з вами поділитися. З вами дати те, що я пережив. Якщо ви хочете, щоб Бог з вами спілкувався, почніть з цієї маленької угоди. Чуйте Його, бо Він дав вам краще. Давайте станемо, помолимося. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Ішуа, що Ти дав своє життя за нас, Ти назвав нас своїми. Дякую, Господи, що Ти казав, що Ти не хочеш смерті ні одному чоловіку. Ти хочеш, щоб людина повернулася до доброго шляху, щоб кожен жив добре.
Ти запрошуєш, щоб ми звернулися, повернулися до Тебе. Відвернулися від шляхів, які нам кажуться добрими. Але є пастки на тому шляху. Дай нам довіряти Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Ти добрий тато. Аба. Дякую Тобі. Піднімаємо Тобі наші руки.